Доброго вечора. В ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Автівки з незадовільним технічним станом зніматимуть з маршрутів. Рішення Олександра Сінкевича. На Нижній набережній завершився дводенний парад водних видів спорту. Автівки з незадовільним технічним станом зніматимуть з маршрутів. Таке доручення в управління транспорту в ході розширеної апаратної наради дав миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Якщо є повідомлення про такі маршрутки, ви звертаєтеся до керівника цього маршруту, тобто компанії-перевізника, щоб цю маршрутку зняли з маршруту і пред'явлено до запуску найближчим часом. Тиждень, наприклад, визначитися з ними. Якщо ви бачите, що вони усунули дефекти, постелили новий лінолеум, полагодили дах, вставили вікно, почистили салон, замінили крісла, ви даєте висновок, що все в порядку, і дозволяєте виходити на маршрут. Якщо ні, якщо вони хитрують і продовжують випускати на маршрут цей автобус, то ініціюємо розривання договору з перевізником і оголосимо новий конкурс. Вбиваємо це як грубе порушення. Так будемо трохи виводити цих шахраїв на чисту воду. Підготовка до опалювального сезону ускладнюється відсутністю грошей на оплату електричної енергії. Про це повідомили заступник миколаївського міського голови Олександр Омельчук та директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Лухвінов під час апаратного засідання в міськвиконкомі. Підготовка до опалювального сезону триває в стандартному режимі, сказав заступник миколаївського міського голови Олександр Омельчук. Ведеться планова робота щодо усунення дефектів на мережах міста. Що стосується ТЕЦ, я наскільки розумію, там десь 6 градус дефектів, які зараз в роботі, і до кінця вересня ми очікуємо, що ТЕЦ виконає свої ремонтні роботи і підготує свої до опалювального сезону. За ОКП скажу, що в них ситуація стабільніше завдяки проведеним роботам по заміні мереж нашого міста, але ситуація по ОКП ускладнюється відсутністю коштів для сплати за електричну енергію. І минулого тижня ми отримали декілька відключень, і на цьому тижні, якщо нічого не зміниться, ми отримаємо досить суттєве масове відключення об'єктів ОКП від електричної енергії. Це не розуміння, тому що це не може не впливати на підготовку до опалювального сезону. І всі сили і заступників, і підрозділів міськвиконкому треба буде направляти на вирішення цього питання. Щодо підготовки до опалювального сезону, говорить директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов. Всі теплотраси перекладені. Також йдуть роботи по фінансуванню Світового банку. Але основною проблемою є нестача коштів для розрахунку за електроенергію. Нас попередило Обленерго, що сьогодні вони спробують вимкнути наші 80 об'єктів. На них ще є 37 об'єктів водопідкачування, звідки подається вода на багатоповерхову забудову. Тому нам потрібна сесія міськради для прийняття рішення про фінансову допомогу. Катерина Балеєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. З миколаївського міського бюджету є можливість перенаправити 7,5 мільйони на потреби Миколаївоблтеплоенерго. Для цього необхідно отримати погодження бюджетної комісії. Про це сьогодні на засіданні сесії Миколаївської міської ради повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Зібрати комісію сьогодні не вдалося у зв'язку з відсутністю її членів. Розгляд питання перенесли. Доручення директору Миколаївоблтеплоенерго Логвінову Миколі Юрійовичу підготувати зміни до штатного розпису та посадові інструкції, узгодити їх з профільним заступником і найближчої сесії 26-го повідомити депутатів про те, що зроблено і якому буде звіт перед депутатським корпусом. Надаємо, йдеться про щонайменше 15 мільйонів гривень для Миколаївоблтеплоенерго. З них 10 необхідні для підтримки об'єктів, де встановлені насоси для підкачки води, яку постачає водоканал. При розподіл частини грошей, саме 1 мільйону 290 тисяч гривень, виконком погодив 5 вересня, але на засідання сесії того ж дня це питання не голосували. Миколаїві оголосили тендерну закупівлю для проведення капітального ремонту будинку на вулиці Космонавтів, 98. Очікувана вартість робіт для департаменту житлово-комунального господарства складає майже 3 мільйони гривень.
Ремонт будинку в разі успішного проведення торгів має закінчитись до 15 березня 2020 року. Цього року ми маємо усунути саме аварійну ситуацію. Що стосується космонавта 98, це роботи з фундаментом. Це все буде вирішуватися вже по факту торгу. То ми маємо об'єкт аварійний, ми маємо обмежені з іншого боку фінансування. Розуміючи, що ці об'єкти необхідно починати відновлювати, необхідно ремонтувати, з підрядником буде досягнута домовленість по безпосередньо тому обсягу робіт, який має бути виконаний на сьогоднішній день. Планується ремонт покрівлі, зовнішнього водопостачання, каналізації. Першочергово посилюватимуть конструкцію будинку. Нагадаємо, від 3 до 5 поверху у будинку на космонавтів 98 наскрізна тріщина. Частково зруйнований дах 3-го під'їзду. Мешканці багатоквартирного будинку вимагали від влади надати їхньому помешканню статус аварійного та виділити гроші на ремонт з 2015 року. Остання дата подання тендерних пропозицій – 16 вересня. Катерина Балєєва, Василь Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 20 мільйонів євро на закупівлю 60 тролейбусів. Такий кредит між комунальним підприємством «Миколаїв Електротранс» та Європейським банком реконструкції і розвитку погодили на засіданні Миколаївської міськради. Прошу, будь ласка, винести проєкт рішення СТР-004 на голосування. Це остаточне голосування. Зараз я дам можливість вам виступити в іншому. За 29, проти 0, утрималось 4, не голосувало 1, всього 34, рішення прийнято. Дякую, колеги. Після голосування проти підписання угоди виступив голова Миколаївського відділення національного корпусу Денис Янтар. Хочу, щоб ви звернули увагу на фінансову складову і не підписували якісь безглузді параметри та конкретно розуміли, на що підуть гроші, аби була чітка специфікація з параметрами, яким мають відповідати ці тролейбуси, щоб не було такого, що ми закупимо знову якісь вже похилі тролейбуси, хоч і нові. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зазначив, це ще не остаточне голосування з цього питання. У нас ще є проєкт рішення, який називається SFI-014, який називається «Про надання гарантій Миколаївської міської ради про забезпечення боргових зобов'язань комунальних підприємств Миколаївської міської ради «Миколаїв Електротранс» за кредитом Європейського банку реконструкції та розвитку. Це питання, друге питання, буде виноситись на сесію, коли проєкт рішення буде розглянутий Міністерством фінансів і погоджений, а також Антимонопольним комітетом України. Тобто, сьогодні ми з вами проголосували проєкт рішення, який, в принципі, надає нам можливість йти на другий етап, і без другого етапу це перше рішення також не буде працювати. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, це рішення тричі не набрало потрібну кількість голосів на засіданні 5 вересня. Цього ж разу із 33 депутатів утримались 4, проти не проголосував жоден. На Миколаївщині зафіксовано надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомила речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Іляна Пацюк. За даними Укргідромедцентру, більшості областей України, а також у Миколаївській області, 9-10 вересня утримується надзвичайна пожежна небезпека 5 класу, що у свою чергу потребує дотримання правил пожежної безпеки з боку громадян, щоб не спровокувати виникнення займає на відкритих територіях в першу чергу. Так, протягом доби на Миколаївщині горіла суха трава, чагарники та сміття на площі понад 20 гектар. Рятувальники 10 разів залучались до гасіння пожеж у Первомайському, Вітовському, Арбузинському, Березанському, Новоодеському, Вознесенському, Єланецькому, Казанківському районах та у містах Южноукраїнськ, Баштанськ, Миколаїв та СМТ Єланець. Сьогодні о 15.02 за номером служби порятунку 101 почали надходити дзвінки про пожежу на відкритій території між мікрорайоном Варварівка та селищем Весняне. Вогонь охопив площу 3 гектари. Вогонь
перекинулося на 4 присадибні ділянки. Була загроза перекидання вогню на автозаправну станцію, яку вогнеборці не допустили. Наразі триває ліквідація. О 15:50 була локалізація. Залучено 5 одиниць техніки, 25 чоловік особового складу. І причина наразі встановлюється. Байдарки, каної, дошки та яхти, а також водорятувальна техніка. На цих і не тільки плавальних засобах виступали протягом 2 днів спортсмени дитячо-юнацьких шкіл Миколаєва в рамках першого в історії міста параду водних видів спорту. Захід розпочався з показових виступів веслувальників на байдарках та каное. Шістнадцятирічний Артем Хижняк 4 роки займається веслуванням на байдарках та каное. Бронзовий призер чемпіонату України. Розповідає, приємно здивований кількістю людей, які прийшли подивитися на парад. Мені сподобалось. Було дуже приємно, що на нас дивляться. Беруть приклад з нас. Наступними виступали сапсерфінгісти. Спортсменок, які заходять до нас по акваторію. Світлана Новікова – тренерка з веслування комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Говорить, в Україні сапсерфінг з'явився 1,5 року тому. У Миколаєві ж цей вид спорту, який придумали на Гавайських островах, доступний тільки на базі «Комунарівця», де рік тому відкрили секцію та придбали 6 дошок. Ми надаємо можливість всім бажаючим діткам, які ще маленькі, щоб вони приходили, не тільки там, наприклад, веслували в байдарці та каное, а пробували дошку, як їм подобається, не подобається. Наприклад, сезон там літо, вони готуються, і от в кінці літа, так як ми з нашими дітками поїхали, зібрались, поїхали в Одеську область, виступили там на чемпіонаті України. На даному етапі цей вид спорту лише тільки розвивається. Створена вже федерація з веслування на дошках САП на рівні України. Але цей вид ще не є олімпійським. Сподіваємося, що надалі він буде ще більше і більше розвиватись. І ми також будемо в цьому приймати участь і тягнутися до найкращого. Після сапсерфінгістів у акваторію Інгулу зайшли яхтсмени. Це дуже круто. Це за ваші участі, за ваші допомоги. Григорій Верховецький виховав не одне покоління яхтсменів. Тренує 34 роки. Ідею організувати показові виступи для містян схвалює. Ідея дуже, я б сказав би так, безумна, бо такі праздники треба проводити. Це популяризація, бо не всі мешканці знають, що у нас вітрильне місто. У нас дуже сильні команди з вітрильного спорту, які приймають і завойовують перші міста на чемпіонатах світу та Європи. І тому такі заходи треба проводити як можна найчастіше. Хотілося б, щоб такі заходи проводилися кожен рік. Лілія Потенко, жителька Миколаєва, на набережну прийшла разом з онучкою Дариною Машкіною. Ділиться враженнями. Величезне спасибі за таке гарне свято. Дуже сподобалось. Усі миколаївці, напевно, пораділи і згадали про те, і пишаються тим, що у нас місто корабелів. Очень крутой праздник. Дуже круте свято. Тут багато всього цікавого. І так тримати спортсменам. Організатор параду – Іван Кулін, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Комунарівець». Минулого року він подав ідею створення такого заходу до громадського бюджету. Проєкт став одним із переможців. Ідея от перед нами, і не треба нічого вигадувати, треба просто брати і використовувати те, що в нас є безпосередньо в руках, під ногами, біля нас. І ми цим кожен день займаємося, тобто тренування, змагання. А вирішили тільки це показати людям, які, на жаль, мало про це знають. І тобто, щоб кожен зміг побачити, а в нашому випадку безпосередньо і спробувати, тому що будуть майстер-класи, будуть заїзди серед звичайних людей, які просто бажають прийняти участь. Тому таке свято для всього міста, щоб поєднати і спортивну складову, і активний відпочинок. Парад водних видів спорту дводенний. Окрім показових виступів, він включає в себе змагання дітей різних вікових категорій, а також участь у водних видах спорту усіх охочих містян. Наступного дня з нижнього БАМу містяни та гості Миколаєва спостерігали за парадом рятувальної техніки. Змагання на човнах-драконах. В
13-річний Данило Китовець прийшов на набережну спробувати себе у сапсерфінгу. Я не цим спортом займаюся, а веслуванням. Сюди прийшов просто спробувати цей спорт та подивитись на День міста. Це і складніше. Мій вид спорту простіше. Там весло з двома лопатками, а тут одна, як на каное. Складніше, чесно кажучи. Микола та Надія Гуменюки прийшли подивитись на змагання човнів «Дракон». Шикарний вид спорту. Там нема розподілу чоловіки-жінки. Дуже такий демократичний. Я знаю, в інших містах дуже серйозно займаються ним. Тут бачу багато новачків. Будемо сподіватися, що це початок драгонботів на Миколаївщині. Начальник управління фізичної культури та спорту Олег Машкін говорить, на другий день видів спорту менше, але вони видовищні. Управління надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради. Вони сьогодні продемонстрували свою техніку, яка в них є, яка працює на воді. Сьогодні вже такий трошки градус упав, менше змагань, менше човнів на воді. Валентина Гурова, Володимир Степанов, Ігор Чорний, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.